На цю подію у КНП «Тячівська районна лікарня» чекали вже давно. І от він, урочистий момент. Очільники обласної держадміністрації разом з міським головою та директором лікарні перерізали символічну червону стрічку на вході до оновленого приймального відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Його відкриття дає змогу провести хворим необхідні обстеження, своєчасно встановити діагноз та скерувати пацієнта у відповідні профільні відділення, а за необхідності розпочати лікування хворих, в тому числі передопераційну підготовку, безпосередньо у новому приміщенні. Роботи завершили вчасно та якісно. У рамках проєкту медики отримали і найновіше медичне обладнання. Лікарня зараз має, за яким мріяла дуже багато років, це комп'ютерний томограф. Ми будемо мати зараз свій комп'ютерний томограф, який буде працювати цілодобово, 24 години, 7 днів. І забезпечити надання ургентної невідкладної допомоги. Також буде проходити обстеження хворих, які потребують по протоколах, стандартах, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. І третій етап – це ми зараз подаємо на затвердження власнику міській раді калькуляцію по цінах щодо надання допомоги для хворих, які ходять по бажанню звернутися, тобто амбулаторних хворих. Також за кошти державного бюджету придбано рентген-апарат та апарат УЗД-діагностики. 24 години на добу працюватиме і експрес-лабораторія, де робитимуть усі види аналізів. У модернізованому відділенні прийматимуть хворих з невідкладними станами, тих, що звернулися самостійно та за направленням сімейних лікарів або спеціалістів поліклініки. Цього в області буде відкрито 8 відділень в рамках програми президента. Це четверте відділення, тобто 50% ми вже відкрили і дуже приємно. Якісно зроблене відділення, дуже важливо, що закуплено сучасне і потужне, одне з найпотужніших обладнань в області. КТ дуже сучасний, саме тут в Тячево, комп'ютерний томограф. Гарний приклад співпраці всіх бюджетів і всіх ланок влади. Реалізація проєкту стала можливою завдяки співфінансуванню з державного бюджету, місцевого бюджету Тячівської громади та внесків територіальних громад Тячівщини. Минулого року через недобросовісні дії підрядника, неосвоєні 8 мільйонів гривень, довелося повернути до державного бюджету. За допомогою звернулися до голів громад. Ми попросили звернутися до голів ОТГ, які прийняли у цьому участь, за що їм хочу дуже подякувати. Частину обладнання закупили власним коштом лікарні. Тож наразі мешканці Тячівщини отримуватимуть медичну допомогу згідно із сучасними стандартами. Враження самі приємні, хоча це лікарня. І всім побажаю, щоб були здорові, ніколи сюди не попадали. Але відкриття такого відділення дає впевненість в тому, що послуги тому, хто вже попав сюди, будуть надані такі, як цього вимагає на сьогоднішній день ситуація. І сьогодні треба сказати щиру вдячність всім громадам, які вже приєдналися до реалізації цього проєкту, маю на увазі у фінансовому вигляді. З відкриттям оновленого приймального відділення лікарні рівень надання медичних послуг на Тячівщині суттєво зросте.